Слава Україні! За ескізами полеглого хмельничанина у Центральному парку становлять дитячий майданчик. Про шкільні уроки волонтерства, новий арт-об'єкт на Бакуті та більше протягом наступних 5 хвилин. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Служба безпеки завершила розслідування і направила до суду обвинувальний акт щодо настоятеля Києво-Печерської лаври Павла, який причетний до підривної діяльності проти України. За матеріали СБУ, митрополит обвинувачується за 2 статтями Кримінального кодексу України. Санкції статей передбачають до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. За ескізами полеглого хмельничанина у Центральному парку встановлять дитячий майданчик. Хмельничанин Андрій Чернівецький брав участь у Революції Гідності, захищав країну з 2014 року. А з початком повномасштабного вторгнення пішов добровільно на війну. Там, на жаль, загинув, прикриваючи побратимів. У чоловіка залишився нереалізований проєкт і не один. Один оригінальний дитячий майданчик в Центральному парку обласного центру. Днями ескізи дитячого майданчика, який має назву «Павук», намальовані від руки Андрія, знайшли у шухляді одного з кабінетів міської ради. Про це повідомив у Фейсбук заступник міського голови Василь Новачок. До слова, саме Андрій врятував від знищення фактично згнилу композицію Миколи Мазура «Космодром». А згодом в парку імені Чекмана планував зробити такий оригінальний комплекс, але не встиг. Начальник Шепетівської районної військової адміністрації Олексій Глушаков передав родинам загиблих воїнів Збройних сил України державні нагороди, які присвоєні їм посмертно. Відповідно до указу президента України, за самовіддані дії та особисту мужність, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України і вірність військовій присязі орденом за мужність 3-го ступеня, нагороджені, на жаль, посмертно, Твердохлібов Олександр Костянтинович, Коломієць Руслан Анатолійович, Фурман Денис Андрійович, Заремба Віктор Юрійович. Вічна пам'ять та слава героям! На Дунаєвеччині поліцейські повернули додому бабусю, яка заблукала. Учора, патрулюючи територію, поліцейські офіцери громад побачили поблизу села Петрівське стареньку бабусю, як вона виглядала розгубленою, та й поліцейські раніше не бачили цю жінку в цьому селі. Шерифи зупинили її та запитали, чи потрібна допомога. Під час спілкування пенсіонерка повідомила, що проживає в селі Стара Гута. Але поліцейські встановили, що мешкає ця бабуся в селі Цикова, звідки вийшла та пішла в невідомому напрямку. Дорогу додому жінка так і не знайшла, тому шерифи відвезли бабусю за місцем проживання та передали синові. На щастя, з нею нічого не трапилось. Шкільні уроки волонтерства, всеукраїнський проєкт, 2 громадські організації, Українська волонтерська служба та також рух Олександра Падана за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні ініціювали проведення нового проєкту, який розповідатиме школярам про важливість волонтерської діяльності. До проєкту долучилися також Міносвіти і науки України та Міністерство молоді й спорту. У межах проєкту в шкільних закладах проводитимуть заняття, під час яких досвідчені активісти та вчителі будуть розповідати про важливість цієї діяльності для країни, а також поділяться інструментами, які допоможуть школярам долучитися до волонтерського руху. Триватиме проєкт до червня 2024-го. На Бакуті встановили новий арт-об'єкт – пам'ятник затопленим селам, створений в рамках проєкту «Бакута у пошуках затопленої спадщини» за підтримки Українського культурного фонду. Про це повідомили на сторінці культурного клубу громадської організації, яка створює мистецькі проєкти для великих міст та маленьких містечок. Як зазначають на сторінці самого проєкту, новий арт-об'єкт з кам'яних брил, присвячених саме затопленим селам регіону. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Більше у Телеграм. Мирного та спокійного дня! Слава Україні!